отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду біля Корця, неподалік поста патрульної поліції. Вантажний автомобіль, який рухався в сторону Львова по трасі Київ-Чоп, збив людину, яка в результаті наїзду загинула на місці. Це за кермом перебував водій родом з Львівської області. Результати розслідування показали, що водій тверезий. Також встановлюється на місці події слідчо-оперативною групою всі обставини ДТП. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ну, після КП я скинув, перед КП скинув швидкість 50 кілометрів, так по знаках там все скинув. Ну, проїжджаю КП і починаю швидкість набирати. Проїжджаю кілометр десь від КП, півтора. І якраз Шкода починає мене обганяти. Шкода, то двохрядка на Шкоди. І перед Шкодою авто, людина вискакує. Якби зупинилася, може я би її не стив. А вона вискочила на мене прямо мені на машину. І так не в ліву сторону, так і я ще вправо рулем вильнув, думав, що я мину, що він його не зацеплюю. А оказується, ні, він ще на мене просто як то побіг на машину.